Позад у мене ось така сталева клітка. І, здається, такі самі характери у цих хлопців. До Луцька з'їхалися найкращі бійці ММА з усієї України. Більше 300 учасників із 22 областей. У восьмикутному рингу, так званому октагоні, змагалися за першість в Україні та чемпіонські титули. Серед учасників – юні спортсмени від 10 до 16 років. На ринг виходили і новачки, і ті, хто займається змішаними єдиноборствами багато років. Волинь представляли спортсмени клубу «Воїн». Я займаюся рік, не проявив себе, як потрібно, цього бою. Я з дитинства захоплююся над цим видом спорту і з дитинства мріяв стати, битися в клітці. За словами учасників, цей вид спорту корисний, бо виховує характер. Займаюсь роки три. Хороші змагання, важкі. Важкувато, але результатом задоволений. Цей спорт знадобиться у житті. Серед юних бійців були й ті, хто уже має вагомі здобутки. Мами, я вже займаюся 6 років. Бій хороших, суперник теж хороший, красавчик. Я дуже люблю бої, займатися боями. А в тебе є вже якісь чемпіонські титули? Чемпіон Європи по хортингу і України. Голова облдержадміністрації Олександр Савченко говорить, важливо, що такого рівня змагання відбувається саме у Луцьку. Приємно, що це сьогодні відбувається не в Києві, не в Дніпропетровську, не в Харкові. Це великі міста, які можуть собі дозволити приймати будь-кого, а приїхали до нас. І це свідчить про те, що цей вид спорту у нас дуже розвинений, ентузіасти тут є досить серйозні, потужні, і наші спортсмени відомі у всьому світі. За підсумками чемпіонату, волинська збірна виборола перше командне місце. Крім того, спортсмени клубу «Воїн» здобули 4 золотих, 2 срібних та 6 бронзових медалей.